В данный час спостерігається тенденція щодо зменшення відсотка хворих на ОРВІ. Так, якщо станом на 9 лютого, тобто минулу п'ятницю, цей показник, а саме 10% був у 20 школах, у 38 навчальних закладах відсоток хворих сягав понад 20%, і були школи, де 30%, навіть в одній школі цей показник був на позначці 44%, то станом на сьогоднішній день спостерігається більш-менш стабільна ситуація, а саме навчальних закладів з показником хворих більше 30% немає. На позначці 20 і трішечки більше – це в 4 навчальних закладах. І в 64 навчальних закладах відсоток хворих коливається від 10 до 15%. Прогноз на понеділок? Прогноз на понеділок. Зараз вже готується розпорядження виконуючого обов'язки міського голови, оскільки у нас попереду ще є 3 дні – п'ятниця, субота і неділя. Ми сподіваємося, що ситуація стабілізується і 19 числа буде відновлено освітній процес у навчальних закладах. Звичайно, буде проведено і продовжено проведення роботи роз'яснювальної, просвітницької з усіма учасниками навчально-виховного процесу і забезпечено дотримання суворого, жорсткого, скажімо, санітарно-протиепідемічного режиму. Дякую.